Свою книгу «Шлях до свободи» Ігор Олещук презентує у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Каже, саме з історії створення цього музею розпочинається книжка. Над виданням Ігор Олещук працював рік. У ньому також зібрав статті, вірші про боротьбу за українську незалежну державу і світлини зі сталінських таборів. Різні матеріали є і про друзів з Воркути, і є вірші, пісні 40-х-50-х років, які я запам'ятав. В таборах спадає плюга печалі на правим березі горби, на лівім рівнина шовкова, але і там раби. У книжці описана діяльність музею політичних в'язнів у Тернополі. Ігор Олещук, співзасновник цього музею, розповів історик Сергій Волянюк. Це важлива книжка, тож вміщує не тільки спогади, а так само і документи з цього часу. І відповідно вклад Ігоря Андрійовича, його побратимів, політв'язнів, повстанців, колишніх репресованих, дітей політв'язнів, їхній вклад у розвиток цієї філії. І треба відкреслити, що це одна з перших таких музейних установ, комплексів, який був створений на території колишньої, скажімо так, тюрми слідчого ізолятора КДБ. Тобто аналогів таких не було. На презентацію прийшов тернопільський письменник Олег Герман. Чоловік каже, читав рукопис ще до того, як книжку видали. Він обрамив її дуже гармонійним поєднанням світлин, спогадів і якихось таких мотивів, які пов'язані з його життям. Життя, яке асоціюється на борні за Україну. Ігор Олещук каже, «Шлях до свободи» – це третя книжка зі спогадів. Першу «Шлях до світанку» видав у 2001 році, другу «Шлях до прозріння» – у 2011. Добре, що в світ вийшла моя трилогія «Шлях до свободи». І думаю, треба, щоб молодь читала, щоб політики читали, бо Україна вимагає, розумієте, зараз всім нам об'єднатися, бо переживаємо 100 років революції. Фактично Україна недобудована і треба, щоб ми були всі об'єднані, щоб ми всі працювали на спільну справу. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.